Найприємніші для нас ті слова, що дають нам будь-які знання. З проквола дістав майстер сірники, розім'яв погаслу цигарку і припалив знову. Юрій Мушкетник, серце. З проквола. Що означає це дивне слово? Академічний тлумачний словник каже про те, що з проквола значить не поспішаючи або не кваплячись. Веселе літо відцвіла, пора його пройшла. Хороша осінь золота надходить з проквола. Наталя Забіла, надходить осінь. Так, вам не почулось, саме з проквола. І це не художній прийом, а це слово можна наголошувати по-різному. З проквола або з проквола значення не змінюється.